Група скульптур християнських святих розміщувалась на території греко-католицького скельного монастиря. Зараз це місце – туристичний об'єкт. Тут розташований Малієвецький водоспад з печерною церквою в ньому. Монастир заснували на території Малієвець в часи Київської Русі, на початку запровадження християнства на цих землях, припускає старший науковий співробітник Державного підприємства «Охоронна археологічна служба України» Павло Нечитайло. Додає, монастир став греко-католицьким в 17 столітті. І греко-католики ще застали келії того старовинного монастиря, які розташовувалися так само в долині і були дерев'яними. Ну і найбільш цікавий, мабуть, момент. На Хмельниччині ми дуже маємо мало церков скельних, які зберегли такі яскраві літургійні ознаки, які маємо тут. Вгорі над водоспадом розміщувалась церква і монастирський сад зі скульптурною групою християнських святих. Руйнація пам'ятки розпочалась в 60-х роках 20-го століття, розповідає тимчасово виконуюча обов'язки директора Малієвецького музею Анастасія Донець. І тоді в ході якогось такого суботника, якогось такого там дня боротьби з релігією, комсомольці це все діло показово били. Так розтрощена скульптура Іоанна Предтечі опинилась на місцевому кладовищі. Анастасія Донець показує нижню частину скульптури. Тут наскільки гарна детальна робота, ми бачимо, як тут гарно зроблені пальчики, нігті на пальцях. Ось, що це дійсно працював хороший майстер. Бачите, тут всі кісточки, всі суглоби, всі пропрацьовані. А отут ягнятко. Ягнятко – це символ жертви, символ Христа. І він традиційно знаходиться, ягнятко, в ногах Іоанна Предтечі. Тобто це ягня, воно нам і основна підказочка про те, що це Іоанн Предтеча. Зараз частину скульптури забирають з кладовища, аби доставити до музею. На територію Палацу Орловських, де зараз знаходиться музей, вже доставили два фрагменти пам'ятника. Це у нас тут іде торс. Ми вже не сумніваємося, що це Іоанн Предтеча, тому що тут ми бачимо перев'язь. Вона характерна якраз для канонічного зображення Іоанна Предтечі. Одяг, швидше всього, це таке символічне, схематичне зображення шкіри, в яку він традиційно одягався. На світлині, яку надала Анастасія Донець, класична скульптура Іоанна Предтечі. Приблизно так могла виглядати історична пам'ятка до зруйнування. Зараз в ній бракує голови та рук, проте Анастасія Донець сподівається, частини пам'ятки збереглись десь у місцевих жителів і їх вдасться віднайти. Далі робота з реставрації скульптури. Ця скульптурна група, ця знахідка є такою першою законною підставою до підняття питання про створення заповідника. Якщо Малієвецький палацово-парковий комплекс, він вже має охоронний статус, то територія колишнього скельного монастиря, вона взагалі не має жодного охоронного статусу. Нагадаю, Малієвецький обласний історико-культурний музей заснували 30 вересня на місці ліквідованого дитячого протитуберкульозного санаторію. Споруда – палац родини Орловських, побудований в кінці 18 століття в стилі класицизму. Діана Колесник, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина.